Як зазначено в оскаржуваному рішенні та документів, на які це рішення посилається, усі вони видані на підставі рішення 19-ї сесії Харківської міської ради від 27.02.2008 року, номер 2508, але відповідно до рішення 25-ї сесії Харківської міської ради, номер 226-08 від 10.09.2008 року, цей самий пункт 15, той самий, де йдеться про виділення земельної ділянки під будівництво дороги, скасовано. Отже, станом на квітень-травень 2010 року рішення 19-ї сесії Харківської міської ради 5-го скликання від 27.02.2008 року 25.08 в частині надання земельної ділянки для будівництва автодороги від вулиці Семської до вулиці Новгородської в районі вулиці Білої Акації було скасовано і тому не було чинним. Тому усі здійснені на його підставі дії та рішення, в тому числі рішення Харківського міськвиконкому від 19.05.2010 року, є незаконними. В рішенні Харківської міської ради ніяких посилань, яке засвідчено належним чином та видано департаментом організаційної роботи від 19.05. номер 156, жодних посилань на скасоване рішення немає місця. Тому я вважаю безпідставним, прошу залучити до матеріалу справи оригінал рішення, яке засвідчено належним чином, з сильними печатками, відділу, який відповідальний за це рішення. Я прошу порівняти цю копію з тими документами, що надавалися разом з поясненнями до справи. Як представник Харківської міської ради пояснить два рішення? При перевірці рішень, які залишилися після розсилки їх адресата, встановлено, що в деяких копіях описової частини замість рішення 25-ї сесії Харківської міської ради від 10.09.2008 року номер 226-08 є посилання на рішення 19-ї сесії Харківської міської ради 5-го скликання від 27.02.2008 року номер 2508. Це сталося у зв'язку з тим, що управлінням з будівництва, ремонту та реконструкції департаменту будівництва та шляхового господарства після прийняття рішення на засіданні виконавчого комітету були надані до департаменту організаційної роботи копії для розсирки без урахування внесених редакційних правок. Працівники департаменту організаційної роботи при засвідченні копій не була належним чином перевірена їх відповідність оригіналу. До представника управління охорони навколишнього середовища. У вашому погодженні йдеться, що підставою його видачі було рішення 19-ї сесії Харківської міської ради 5-го скликання 21.02.2008 року 25.08 про надання юридичним та фізичним особам земельних ділянок. Ви вважаєте, що це погодження помилково видано або воно є справжнім? Саме на тієї підстави, яка в ньому записана. Ми вважаємо, що правдива та суть, яка в ньому написана, але за нумерацією я зараз не маю інформації щось вам сказати. Тобто у вас немає інформації про помилки в цьому погодженні? На даний час я не можу нічого сказати. Я... Тобто ви наполягаєте, що це погодження є справжнім і не містить ніяких помилок? Ні, я наполягаю на тому, що те, що каже перший відповідач, дійсно є правдою. А технічні помилки – це нумерація. Все ж таки, чи можете ви сказати, в яких частинах цього погодження є помилки, а в яких немає? Мабуть, є помилки в нумерації. Нумерації якої? Тої нумерації, яка нам була надана для... Тобто, вмісто 19 треба 25 написати, вмісто 27.02 написати 09.10 і послатися на зовсім інше рішення. Тобто, ви вважаєте, що якщо записана одна підстава для видачі вашого погодження, а насправді вона є іншою, це нормально? Я правильно вас зрозумів? Ви некоректно ставите це запитання, тому що питання одне і відповідь на нього теж одна. І ми не міняємо своєї відповіді. Ми вважаємо, що це дійсно та законно, та відповідає чинному законодавству. Суд на місці ухвалив витребувати у Харківського міського виконкому оригінали всіх документів для огляду в суді, що стосується рішення
виконавчого комітету Харківської міської ради номер 156 від 19.05.2010 року. Оглянути їх в судовому засіданні, а потім вже вирішувати, що робити далі. Є у вас всі документи? Зараз немає. Будь ласка, запишіться.